Розкидані пляшки, пакети, пластикові стакани і недопалки – такий вигляд має озеро Копань у Кропивницькому. І серед усіх цих відходів шукають поживу у водоймі дві зграї маленьких качнят із мамами. Помилуватися качиною малечою і погодувати птахів сюди сходиться чимало містян. Псують красу, купи сміття і довкола озера. Красиво, звісно, природа. Качечки. Ну, це в 3 роки вони тут у нас гніздяться. Ну, це в цьому році 2 виродка. Сюди ми не ходимо. Є тут риба, ну, то, що було тут карася, скільки. Тут скільки коропа, скільки ходили, скільки то столоба, люди приходили, віддихали сім'ями, ловили. Нема вже там. І, мабуть, і не буде. З нашими людьми не буде нічого. Стежити за чистотою прибережної зони мало б комунальне підприємство «Благоустрій». Там, кажуть, прибирають по мірі необхідності. Якщо говорити про частину, яка знаходиться там, де посаджено дерева, то безпосередньо ми. По мірі засмічення, ми там не вивозимо сміття, ми збираємо вручну випадкове сміття. Там немає контейнерного майданчика, який ми обслуговуємо. Ми на минулому тижні там проводили полив дерев, то, в принципі, мені не доповідали. Але дякую за інформацію, я звернув увагу. Зібрати сміття на озері й довкола комунальники пообіцяли вже цього тижня. Марія Тарасенко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN.